Чао. Ти як жулік з більшої дороги. Язика лише показуй. Розкажи, що за один? Ідем. Язика ти феська. Сам тримай, бо я загублю. Куди це? О, бачиш? Туалет там. А в нього туалет везде. Мужикові проще. Дякую, бачиш таку. Ми день рождения тут праздновали. Да? Под навесом. Чия? Ой. Я вже не помню. Помню, що циган співав. Для приглашений? Угу. Хорошо. Домик такий двухэтажный. Да? Це ж його треба, бляха, вистроїти. А це там, ж гроші стоїть. Там внутрі так красиво. Це ціла хата, Галка. Ну так. Да. Дитка відвалилася. Доктор повалилася, дивися. А, це оцей катамаран, він нам не сказав. Самий великий. Це цього? Самий великий? Я повдав станка. От він молодець. Робив порядки такі. Да. Де б люди віддихали? Да. Сюди все холодно. Це лише в Сочі так. А як тепленько? Як тут хорошо? Звісно. Молодець, молодець. Для людей будуть пам'ятати. Де березки понасадювали. Угу. І кльони, березки. Да, я і вийшла. Це ж декоративний кльон цього. Я колись викупила, думала дуба посадити на тему. Вийшло, що кльон якийсь. А ну йди спитай малого, яка там. А він до він є? Артём! Ну це ти малий, давай. Малого звезти. Ага. А він що, спить, мабуть, або телевізор дивить, або в планшеті сидить? О, ні, голий. Можна ти прокатитися на катамаран? Можна? Спасибо. Лежа, який нормальний? Він десь, він казав, що... Великий. Великий, а який великий, так два великих. Він казав, що на якийсь великий добрий. Блять! Намотав вам там не тепло. О, біжи, Ваня, поможи йому примотати. Дивись, бо сам ще впадеш. Сам ще боюся, да? А ти хоч до берега один, ну понятно, поставкові це понятне діло. До берега ти вмієш приплисти? Пожалуйста, ці всі хуйні, що вона стає в руках, так? Колись ховайте, щоб вони не топилися. Там у центру сідайте, кошки. Ну це скільки мобілок перетопилося? Сідай. Я втопив вже 5 штук.
Ой, блин. Света, сідай сзади, помоги. Вы найдете телефон, да? И 2004 року, цей, вот ли какая-то. Ну, мне кажется, надо дальше сделать. У мене його, так, закрутий, бачиш, і бачиш, 25. А це дні входяться, бачиш, а далі вже немає. Я тільки не можу вчити, знаєш, цю телефон там немає. Ну, вже Валічук. Я зрозумів, все. Валічук. Так, ну ти як не хочеш, ти його засідай. Бачок. Та ні, він в сторону, він а далі спитав. Так, це що таке в тебе? Це руль, наверное, так? Так, так. Ой, а чого ми подушечки не взяли? Тут таке холодне. Керуй, давай, керуй! Та я... Тьопай! Ми на морі! Ми зараз до Жеки підпливемо, скажемо, що подушечки дав, бо так холодно. Ой, ми на морі! Ура! Ой, клас! А малий гейчий з того не хоче вилазити. Такий гарний шук. Клас. Зараз підпливемо до Жеки, скажемо, хай далі. Куди це я пливу? Ти дуже, а вона медленно, та й того. Бере. Бере, давай. Бо зараз попливемо. За ті доски сюди. Щоб не закривати. Ні, плавати не вмієш. А хто тут вміє? Ти вмієш плавати? Ні. Команда! А ти один? Ніхто не один! Оце не дай Господи! А то будемо так і хватувати! Будемо чіплятися за це і не потоне! Це не потоне, і ми не потоне! Дрьо! А ну хоч буде накрасити чи що? О, на тобі! Щоб славною бути. Чекай, а де моя помада? Я її взяла? Взяла. Ну, щоб на ціни виїхати. Диви, отут такий спуск. А ось дивися, ця башня, що купається. Ні, не спіши, бо Галя не вспіває і воно круте. Воно круте, а ну. Клас. Ти де? Я на морі. Так, от окричи, Жекі, хай дасть подушечки. Не треба ніяк, як він туди спуститься? А ось його. Так, да, хоч щоб упав. Але ще... Так, холодно так. Ну, зря не согласився, коли б покатався з нами? Я вже в ноги заїв. Да, може мені давай залізу, а ти поснімаєш. Ні. Давай, ми з Галкою покачаємо. Женя, зря ти відказався, так гарно. Наша бесідка, де ми обідали. Душечки. Ой, ти такий об'єктив. О, все. Поїхали до тих курів. Ні, я розворачуюся. Що, боїшся? Ні, не теж боюся, бо ти вже ноги зачекав. Давай я чуть-чуть. Я хочу теж чуть-чуть. Ну що я лише знімаю? Та я ж кручу. Це Вадик ще. Я рулюю. А то малий той сівся, де. Там рулюєш. Не мене трошки. Галка, не качай. Чуть-чуть накачай. Хочеш? Да, я хочу. Іди сюди сядеш. Галка, чуть-чуть підкачай, бо мене. Ну назад, назад, назад. Зараз
Вперед давай. Вперед давай. Чекай, чекай, лише назад. Це ми відповіли. А, назад? Я назад, а потім пойдем вперед, щоб відкрити туди. А не надо назад йти. Куди ти ти? Галка, ти плавати вмієш? Що ти боїшся? Тепер сюди їдемо. Куди? Сюди. Сюди ж назад? Давай, перед. Ти малий сам за. Не боїться. Ну, у нього ручка там. Що ти так боїшся? Давай вперед все так. Галка, кучі давай, я почекаю. Назад. Ще назад? Повернули. Так давай я! Ти сі, а я буду крутити. Ми вже п'яні, блядь. Давай вперед крутити. Ні, Галка, сі! Я буду. Так, дів.